І для хазяїв ваша картина стала зрозумілою. Максюта, заволодівши якимсь чином інформацією про відмивання грошей, розповів усе своїй молодій коханці. Вона ж потім, закохавшись у чумака, розповіла це письменнику, що він використав у книзі, гарно заробивши на цьому. Ось як завдяки вашому втручанню зрозуміли ситуацію вони. А мафія кругом і за усіх часів дбає про чистоту своїх рядів. Тому Ірина тут же зникла, аби розповісти усе, що знала і чого не знала, і вивести на чисту воду свого колишнього спонсора. Зник і Максюта. Чумаку ж фактично нічого не загрожувало. Його ліквідація тепер не мала сенсу і могла лише кинути тінь на партію. А от ви, компетентна у перипетіях внутрішньопартійного життя волі, одразу ж розповіли усе Чумаку. У власній інтерпретації, зрозуміло, залякавши його так, що він миттєво зібрав сховатись просто серед очеретів. Навіть курити кинув отак різко. Скажете, ні? У погляді Світлани була неприхована ворожість. І я знав, що на правильному шляху. Ви добре все розрахували. Це був воістину шаховий хід. Одним ударом ви розв'язували для себе стільки проблем. Насамперед, відвівши загрозу від себе, одночасно ліквідували суперницю. Надійно і назавжди. Далі отримували в залежність дорогу вам людину, тобто Чумака, влаштовуючи йому схованку. Це головне. А скільки побічних ефектів? Ви ж стаєте украй потрібною людиною для ваших негласних босів, адже допомогти розкрити механізм зради і подарували їм обох винних. Та й сама подальша поява Чумака у живому стані – те, у чому кровно зацікавлені ваші боси, адже саме на них вішає спільнота його загибель. А у них зараз і без того нелегкі часи. Крім цього, при появі живого Чумака для них відкриваються оті перспективи реваншу, про які ви щойно розповідали. До того ж, завдяки цій карколомній комбінації ви отримуєте монополію на сенсацію, таємниче зникнення і дивовижну появу Чумака. Адже ви – відома журналістка, і Чумак зникне назавжди. І вже на сам кінець, коли ви подаруєте дивом врятованого класика суспільству, ваш рейтинг зашкалюватиме. Його, до речі, також, за що він знову-таки буде вам зобов'язаний. «Замовкніть, я не хочу слухати цієї маячні», – вигукнула Світлана. «Я не підставляла дівчину. Не робіть з мене злочинниці. Їй самій треба було думати головою, а не чимось іншим, і вчасно розбиратися зі своїми перестаркуватими кавалерами. Я лише використала це у власних інтересах. Однаково вже все сталося, і я не могла нічого діяти». Взагалі, все це дійшло до мене випадково. Я вам розповім. Не варто, зупинив її я. Мені це абсолютно не потрібно. Підставляли чи ні, в даному випадку, це не підлягає доведенню. Хай хто ваші свідки, я не повірю. Тим паче у тому, що ви людина розумніша і підступніша, ніж здаєтеся, я переконався. Не здивуюсь, якщо і напад на мене був з вашою участю. Ви знаєте багато, дуже багато. З таким багажем інформації я б особисто боявся ходити. Гадаю, вам стало відомо щось про собачі справи на рівні Мінфіну. Знову склалась ситуація вигідна для вас, коли купа впливових людей шукає пса, не знаючи якого, але причетного до великих грошей. А тут раптом детектив, що цікавився Максютою, брат якого, будучи власником ветеринарної клініки, допомагав свого часу ховати коди банківських рахунків у такий оригінальний спосіб, знаходить собаку і береже його, наче зіницю ока. Як же ним не зацікавитись? Не здивуюсь, якщо цю інформацію підкинули їм саме ви. Адже відтепер те, що мажор у мене, вас не дуже влаштовувало. Точніше кажучи, зовсім не влаштовувало. Організовуючи отой театр речових доказів на Бермудах, ви знали, що звариш, друг Чумака, єдиний, хто міг би упізнати пса, виїжджає з країни. Тому й не боялися такий варіант. Чумак же... Розповів вам про це, вважаючи людиною, якій можна довірити таємницю друга. І ви це використали з лихвою. Тільки от ситуація повернулася по-іншому. Поїздка з Варича накрилась. А я знайшов мажора. І це почало загрошувати вашим планам, що ви й намагались виправити, відрядивши 4 головорізів проти мене. Проте пса я однаково встиг показати Михайлові. А ви явно загрались і втратили обережність. Цього разу вона не промовила нічого, тільки глянула з-під лоба. «Мене не наймали для розшуку Ірини Коваленко», – продовжував я. «Мене цікавить ваша участь у зникненні Чумака. Саме для цього ви і розіграли, здавалось, абсолютно безглузду виставу з Бермудами.
Тільки на перший погляд безглузду. Кому ж як не вам знати, що наше суспільство, ту юрбу, рефлекс якої розвішувати вуха, можна переконати і у значно абсурдніших речах. Головне, що була сенсація. Звісно, почувши таке уперше, майже усі посміхнуться. Мовляв, от що придумали, зник на місцевих Бермудах. А потім дивом з'явився. Тут щось нечисто. Щось приховують, а нам пудрять мізки. Але кому як не вам знати психологію юрби? І вам прекрасно відомо, що почувши таку нісенітницю в десяте, наш пересічний не тільки віритиме, а ще й гордитиметься, що і у нас тепер є справжні Бермуди. Зводячи це у ранг мало не національної гордості, 11-го природного дива. Усе це ви, тонкий психолог натовпу, знали наперед. Тому й влаштували театр декорацій у володіннях Васі Венцеля. Гадаю, саме ви умовили Чумака облишити ідею з очеретами і чекати вас у схованці на Бермудах, відомі лише вам двом. Звідки мали його забрати до надійнішого місця, підготовленого вами ж? Ви, кінолог-любитель зі стажем, добре знали, що бідолашний мажор, кинутий у незнайомій місцині, ще довго ошиватиметься навколо куртки свого померлого господаря і свідчитиме про місце зникнення непоступливого письменника, який так і не піддався на ваші умовляння залишити на місці джип, котрий, очевидно, надто дорогою ціною йому дістався. Покинути джаги ви навіть не наважились запропонувати. Тому знайшли йому двійника, адже добре розуміли, що розкрити таку підставу практично неможливо. А щось важливе має залишитись на місці зникнення письменника, щоб надійно тримати слідство у цій точці до пори до часу. Та й з'явитись за півроку Чумак міг на тих самих Бермудах, якщо не знайшлося б якогось вдалішого варіанту. Тим паче, там він вже пропадав, і фермер, до якого поступово дістали слідство, мав би це підтвердити. Здавалося, Світлана вже не чула, про що я. А можливо, їй просто було нецікаво, адже розповідав те, що не було для неї таємницею. Тільки от сталася одна несподіванка. Вася Венцель, цікавий як на письменника типаж, рідко заглядав у телевізор, ще рідше у газети, а художніми книжками не цікавився узагалі. Тому й сенсація зникнення найвідомішого письменника якимось чином пройшла повз його увагу. Та й у колах, де обертався Василь, таку новину не обговорювали. Ну, зник якийсь там, той зник. Тому й загальмувало слідство на базі в Юнище, а не там, де розраховували ви. Тож довелось вам вносити корективи, адже у подальшому Чумака якось потрібно було повертати. І ви, заручившись підтримкою своїх негласних босів, розгорнули нову кампанію з його розшуку, яка, так сталося, загребла й мене. Факт зникнення Чумака саме на Бермудах було встановлено. Усі подальші деталі, в принципі, значення не мають. Я довів вашу причетність до привласнення і використання документів загиблого єгеря Василя Самостяка до купівлі мажора і підкинення мало б вам не здалось. А Чумак? Далі його розшук був би справою часу. Він засвітився б з номером, або ви самі вивели б на нього. Або ж, позбавлений можливості контактувати з вами, він виліз би сам. Світлана відключилася повністю і з байдужим виглядом дивилась у вікно. «Алло», – спробував я розтормошити її. «Важливий момент, надзвичайно важливий. Тепер ваш любий має вилізти на поверхню за дуже невдалих для себе обставин. Адже фінал його справи зараз фабрикується і, схоже, навіть уже сфабрикований впливовими людьми, які дійсно вірять, що Чумака немає серед живих. Фінал, який влаштовував би їх. І, можливо, його справжній появі тепер уже схотіли б завадити. А крім того, він обов'язково дізнався би про вашу справжню участь у його мандрах у потойбіччя. Звісно, я не був з ним знайомий особисто, але враховуючи вивчені упродовж слідства матеріали, здається мені, він не зовсім безхребетна істота і не пробачить вам Ірини. Ви втратите його назавжди. Так, досить, несподівано сказала Світлана, перериваючи мене. Мені набридло це слухати. До того ж ми вже приїхали. Ось тут, сюди завертайте, по траві.
Тут твердо, не загрузнемо. Тепер уже я вам кажу. Ви хотіли чумака? Прошу, забирайте. Не бажаю більше слухати ваші теорії. Далі починалося якесь глухе село, а ця доволі занедбана хата стояла на під'їзді дещо осторонь, нижче від горбистої кам'яної дороги. Долинка унизу, до якої простягався город, була добряче заболочена і чимось навіть нагадувала Бермуди. «Хто тут живе?» – запитав я. «Самотня стара жінка, єдина родичка мого покійного батька, далека родичка. Для мене практично ніхто, але я нею опікуюся». Я відчинив дверцята і виліз, розминаючи спину після довгої дороги у не дуже зручній машині, від якої завдяки Густавсону встиг добряче відвикнути. «До речі, вона глухоніма від народження», – кинула мені Світлана. «Тож випитувати в неї щось не варто. До того ж, у селі в неї репутація від людькуватої чужинки, вона не тутешня, так що у хаті ніхто не гостює, і навряд чи ви зможете зібрати якусь інформацію». «Інформації мені більше не потрібно», – завірив я Світлану. «Мені потрібен лише Андріан Чумак». Розділ 55. Територія огородженого іржавою сіткою подвір'я сягала аж до низини, де протікала не те, щоб річка, так, струмок порослий осокою. Та це була вода, на якій, хоч як дивно, все-таки залишаються сліди. А на тому рівні, де стояла садиба, течія втрачала швидкість, і струмок розливався, утворюючи величеньку заплаву, зарослу височезним очеретом. Далі вона закінчувалась, і струмок тік у своєму напрямку, попід село, серед майже чистих берегів, напуваючи худобу, яку випасали тамтешні мешканці, про що свідчили численні сліди копит у намулі, які розрізнялися здалека. У місці утворення заплави ще до очерету починались луки, які тяглися на захід хто зна куди. Я зрозумів, там у цей струмок вливався ще один, менший. Загальна площа цих угідь була ні в року. Напевно, навесні тут навіть селились кулики. Сітка, з якої була зроблена огорожа нижньої межі території, була нова. А доволі рівно забиті слупки свідчили про те, що протягли її не так давно. Біля сітки крякали качки, що належали господині. Їхні обурення я розумів, адже до того, як встановили нижню огорожу, вони могли вільно ходити в очерети і там були у своїй стихії. Частина території внизу городу також була підтоплена, але це вже не те. Білі качки бовтались у багнюці, стаючи сірими. Віднедавна у болота їм було зась, і я розумів чому. Верболос уздовж загорожі ріс надзвичайно густий, за ним кропива і ще бозна що. І якщо б, виходячи з хати, я уважно придивився, чи бува хто не рухається дорогою до села, то мав би 100% гарантію дістатись до боліт у низинці непоміченим. Я переліз через низеньку огорожу і зробив крок у траву. Висока болотяна трава пожовкла, лягла, і у ній важко було визначити чиїсь сліди, находжену стежку. Але я розрізнив. Він ставав у відповідні місця поміж купинами, і така манера пересування для недосвідченого ока не створювала враження протоптаної стежки. От і вода. Під ногою цямкнуло, і чобіт мого гумового костюму, у якому я топився на бермудах, пішов у глиб майже по коліно. Довелось уважно обдивитись. Він ходив обережно, розсуваючи високі стебла очерету, аби не ламати їх. Суцільний очеретяний ліс. А ось і хід. Я просувався тихо і невдовзі попереду блиснуло. Це була прогалина. Ще з десяток кроків, і я вже стояв на її краю. Маленьке плесо, утворене злиттям двох струмків, мало кроків з 20 завдовжки і 5-6 завширшки. Навколо ріс високий, суцільний, неторканий очерет. Вода у місці, де я стояв, сягала паху, а на середині, очевидно, було глибше. Там навіть виднілася ледь помітна течія. А от ближче до стінки очерету, яка обмежувала плесо, течії не було, і водяну поверхню вкривала рязка. Ось чому обурювались місцеві качки, позбавлені звичних ласощів. Посередині розійшлись на величкі кола. Вода текла, і сліди на її поверхні зникали дуже швидко. Секунда, і кіль вже немає. Проте я зрозумів, що бодай якась риба тут водиться. А от у протилежному куті леса на рязці добре було помітно доріжку, так, наче хтось кілька разів провів чимось по поверхні у напрямку від середини до очеретів. Отже, риба тут не лише була, її ще й ловили. А дехто сміявся з мене щодо слідів на воді.
Тихесенько розстібнувши хлястик, я зняв застібку і розклав невеличке телескопічне вудлище. Ще кілька секунд, і снасть з насадженим опаришем полетіла в центр. Кола біля мого поплавка вщухли. «Не заважатиму», – запитав я, відчуваючи, як дивно звучить у відлюдному місці слова, кинуті наче ні до кого. «Доброго дня!» Постать, що застигла так само, як і я, за крайніми стеблями тільки з того боку, ледь помітно поворухнулась, проте не промовила ані слова. «Береш щось чи ні?» – спробував уточнити я. Слабо почула звідти. «А на що ловите?» «На тісто, а ви?» «Ой, у мене багатий арсенал!» Поплавок мій несподівано ліг і пішов у бік. Класичне карасяче клювання. Я ледве не забарився з підсічкою. Тонкий кінчик зігнувся, кілька разів булькнуло, і за пару секунд у мене в руці смикався жовтий карась величиною з долоню, жирний та пузатий. «Вітаю», – почулось з протилежного кута. «Дякую, опариш, свіжий, це не тісто, хочете?» «Давайте», – після паузи нерішуче промовив він. Ми зустрілись якраз на середині відстані. Звісно, не могло бути й мови, щоб іти навпростець, лякаючи рибу, тому обоє здійснили шлях в очеретах по краю, не бовтаючи чобітьми і не ламаючи стебель. «А хто ви?» – занепокоєння у його погляді не поменшило. «І як мене знайшли?» «Це моя робота. Приватний детектив. Власник агентства «Слідопит». Моїм замовленням було знайти вас. Я це зробив. Правда, замовників як таких більше немає. Та й повелись вони зі мною не зовсім гідно. Тому стосунків з ними я більше не підтримую, і вам нічого переживати». «А хто ваші замовники?» – запитав він. Я назвав членів «Великої п'ятірки». Відвертий подив з'явився на його обличчі, коли прозвучало ім'я Світлани. «І чого ж ви хочете?» Він дивився на мене підозріло, з неабияким побоюванням, проте очі ковзнули таке оцінюючи пугудлище, яке я тримав у руці. Рибалка він і в Африці рибалка. «Ну, по-перше, переконатись у тому, що знайшов саме вас, що ви живі, здорові. Гадаю, вже переконались». «Переконався. Але мене цікавить ще одна річ. Скажіть, пане Андрію, ви тут з власної волі, чи вас тримають силоміць?» «А як тут можна тримати?» – не зрозумів рибалка. «Стін з колючим дротом немає. Машина поруч, ключі у кишені, можу йти їхати куди завгодно». «Утримувати силоміць можна не лише стінами», – не згодився я. «Бувають стіни з обставин». «Ні, я тут за власним бажанням», – подумавши, відповів чумак. «Можете не сумніватися». «Гаразд», – знизає плечима. «Тоді все». «Але мушу нагадати вам, що обставини – річ мінлива. Мова про те, що є багато впливових людей, яких не влаштовує такий ваш статус. Ну, невизначений. Є чимало механізмів у нашому суспільстві, які не працюють так, як вони б хотіли, лише тому, що невідомо, що з вами». І згадані люди зацікавлені у роботі цих механізмів, борються з такою ситуацією. У недалекому майбутньому вони щось придумають і втілять у життя. Дивіться, щоб потім не було пізно повертатись, розумієте? Коли вже ваше погруддя десь встановлять, тоді ваше повернення багато кого не влаштовуватиме. Що, навіть таке можливо, не повірив чумак? У нашій країні все можливо, і вам це відомо, відповів я. Дякую. Ну що ж, тоді мені залишається тільки перепросити, що сполохав вашу рибу. Я витяг з кишені карася і протяг йому. Обережно, пруткий дуже, щоб не вискочив. Це ваша здобич, похитав головою чумак. Мені легше, пояснив я. Зараз поїду у будь-яке місце, зловлю щось навіть краще. Або я розумію, такої можливості поки що позбавлені. Дякую. Він мовчки взяв рибу і пустив у садок, прив'язаний до пояса, де тіліпали ще кілька таких самих. «А скажіть, пане Анатолію, не знаю, як ви мене знайшли, але, очевидно, йшли по слідах. Може, ви у курсі? У фермера не було неприємностей, пов'язаних зі мною».
«Так, щоб багато не було», – завірив я, хоча обшуки допити довелось пережити. «Це ви навмисно влаштували йому алібі?» «Так», – знітився Джумак. «Я передбачав, що, можливо, він же був останній, хто бачив мене. І тоді б не збирався я тоді їхати до нього. Взагалі, випадково зустрілись на польовій дорозі». «Могло йому перепасти», – згодився я. А ще Джумак не без зусиль наважився поставити це питання. «Скажіть, ще хто-небудь постраждав через моє зникнення?» «Як вам сказати?» – тепер уже замислився я. «Про інших можу лише припускати. Вам видніше, чи постраждала ваша дружина, уявляючи впродовж півроку можливість вашої загибелі. Вам також видніше, наскільки переживав Зварич, якого, до речі, також тягали на допити». «Ну, з дружиною і Зваричем я вже якось ладнаю», – пробормотів Джумак. «Не можу стверджувати також, що зникнення Ірини Коваленко було саме причиною вашого зникнення, а не наслідком». «Як так?» – обличчя Чумака видовжилось, а очі, здалось, збіглись зазирнути кудись у мої глибини. «Ви хочете сказати, що вона зникла тому, що я замислив, яким чином?» «Це лише мої припущення», – терпляче повторив я, зупиняючи його. «Доказів немає жодних. А на березі є людина, яка, гадаю, може все пояснити. Якщо ви їй вірите, то з нею і з'ясовуйте. А щодо інших, кому боком вилізло ваше зникнення, ви ж питали. Ну, навіть і я. А вже ж, стріляли по мені, це було. Топився в холодній воді, лякали. Та й опери наші у перші 2 місяці, гадаю, добре налазились. Дуже серйозно розшукували. Так-так, звісно, усім нам за це гроші платили, кому більше, кому менше. Так що доведеться вам добре подумати над обставинами свого зникнення. Як і повернення, до речі. Адже якщо ви зберетесь повертатись, це може зійти за умисний жарт з вашого боку, дивлячись, як подати. І тоді ваша відповідальність перед законом набуває реальних перспектив. Він зібрався щось сказати, але я згадав ще одну річ. І ще дещо до вашого ж запитання. Одному псові також довелося постраждати. Шотландський сеттер, чорний, на кличку Мажор. Дивом живий залишився, тільки тому, що декому схотілося, щоб він півроку побув джаєм. «Ой, а з вашим усе гаразд?» «А чому має бути не гаразд?» – зблід Чумак. «Там, на місці, зранку був. Поясніть, що це означає? Я не розумію». «Гадаю, вам усе краще розкажуть без мене», – повторив я. «А ще хотілося б...» Я витер від риб'ячого слизу руку і витяг за пазухи одну з його книжок. «Автограф ваш, якщо можна. Будь ласка». Він також витер свою руку і взяв книжку та ручку. «Дати тільки не ставте», – порадив я. «Чому? Вас вже немає?» «А, ну, звісно». Він навіть розгубився від цієї думки і деякий час міркував, що ж написати. Щось відбувалось у ці хвилини не лише з його обличчям, а й у голові, і навряд чи його вагання були пов'язані з вигадуванням дотепного дарчого напису. От нарешті. Усього кілька слів. «Спасибі, я заховав книжку. Ну, ні, луски вам, хорошого кльову. До речі, замерзне скоро. Зимовий ремінент маєте? Та й карась навряд чи з-під льоду братиме». «А тут окунь є і плотва», – радісно повідомив Чумак. «Тоді без проблем. Ось, опариша заберіть, свіжий, ще 2 тижні житиме. Тепер зимно». «Дякую», – сказав він. «А...» Я зупинився і повернувся до нього. «А мені тепер що робити?» «Вам я здивовано розвів руками. Звідки ж мені знати? Чесне слово, я більше не займаюся вашою справою. Щасливо. Радий був познайомитися». Він так і застиг, розгублений в очеретах. А я робив обережні кроки до берега, намагаючись зберегти непорушність очеретяного схову, який ще міг йому знадобитись. І в голові моїй крутилась думка, що не спитав чогось такого, що тепер мулятиме і нагадуватиме. Ще кілька кроків, і я все-таки зупинився. Він це бачив. «Андрію Володимировичу», – Чумакова постать, що віднілась в очеретах. «А скажіть мені, чисто як письменнику-початківцю і вашому читачеві?» «У романі невиданому, я маю на увазі зошит сіренький, той, що ви Світлані рік тому на Бермудах віддали. Ви ж знаєте, чим там скінчилось? Де він знайшов отой свій острів безлюдний? Усі ж ваші герої добиваються свого рано чи пізно. А тут, ну, попри все бажання, не можу здогадатись. Якесь геніальне сюжетне рішення, не інакше. У чому воно полягає? Де той острів? Він же існує». Сміх, що супроводжував його відповідь, був тихий і поблажливий.
Адже Чумак і сам розумів геніальність свого письменницького рішення. Ви праві, Анатолію, існує. І, як ви кажете, геніальність рішення полягає у... Кожному своє. Схоже, і я був здатний на деякі геніальні речі, нехай не як письменник, а як детектив. Тому, поки Чумак вимовляв ці слова, у моїй голові встигло промайнути стільки думок, і я раптово зрозумів, що означав задум Світлани з мажором, і чому, втілюючи його, вона не переймалась майбутніми проблемами, пов'язаними з існуванням обох псів одночасно. Усе було просто. Джай з мажором, згідно з її задумом, ніколи не мали зустрітись через те, що повертати Чумака суспільству вона не збиралася. Світлана знала геніальне закінчення роману свого коханого, як і те, що таке Чумаків – безлюдний острів. Більше того, вона збиралася разом із Чумаком втілити його ідею острова у життя, і тоді вони зникли би втрьох. Світлана, Чумак і його справжній пес. А знайдений на Бермудах мажор, у розумінні усіх, так би залишився навічно Джаєм. Напевно, до пори до часу щось заважало втіленню у життя цього задуму, суть якого зараз і збирався розкрити мені Чумак, котрий, можливо, і сам досі не здогадувався, що йому і не комусь іншому, не сьогодні-завтра, ще доведеться під натиском свого янгола-охоронця впроваджувати власні романи у життя. Можливо, саме той момент, коли суспільство поставить хрест на своєму ще невизнаному класику і був би у розумінні Світлани найзручнішим для остаточної втечі на той безлюдний острів, чи то пак край світу. І вона мала дочекатися цього моменту, а для цього слідство мало довго безнадійно буксувати у якійсь мертвій точці, якою й стали Бермуди. І мажор серед інших доказів мав тримати там слідство доти, доки Камінському, Гладкому та іншим не увірветься терпець, і вони придумають щось радикальніше, щось таке, чого сама Світлана сфабрикувати не в змозі. І зараз я мав почути про конкретне місце чи спосіб, завдяки яким ця людина, можливо, ще намагатиметься зникнути по-справжньому для усіх. І тоді його острів не буде ідеальним, оскільки я знатиму про нього. А можливо, навіть від самої ідеї доведеться відмовитись. Чи є у нас право втручатись подібним чином у життя сторонніх людей? «Стійте!» – крикнув я. «Мовчіть! Не говоріть нічого!» Я передумав. Здалося, він так і застиг із роззявленим ротом, зупинивши мову саме на цих словах. «Не хочу цього знати, все. Тільки якщо колись опублікуєте сам роман. А так – ні. Успіху вам!» Піднявши руку у прощальному жесті, я поліз на берег. Мене чомусь навіть почало лихоманити, коли ховав у багажник мокрий костюм та вудку. Напевно, від перевтоми. Останні дні були украй напруженими, а ночі – безсонними. От тепер я вже й сам був упевнений, що потрібно виспатись. Ні, спочатку напитися, а потім вже виспатись. Але до реалізації цього задуму була ще одна перешкода. Ще одна украй потрібна справа. Світлана дивилась у вікно і одразу ж вийшла з хати, щойно я виліз на берег. «Бачили його?» – запитала вона. «Так, усе гаразд. І до зимового сезону, здається, готовий. Принаймні, на перспективу близького льодоставу дивиться з оптимізмом». «Давайте без отих недоречних приколів, будь ласка», – попросила вона. «Що ви йому сказали?» «Побажав хорошого кльову». «А у справі?» «А справи більше немає. Принаймні, я тепер нею не займаюся. Так що усі питання вирішуйте самі на власний розшут». «А машину, пса справнього, що, не дивитиметесь?» «Місце проживання, як влаштувався?» «Ні, без потреби, я зачинив багажник». «Почекайте, а з усім решта? Ви ж проти мене купу звинувачень висунули. Про дівчину якусь зниклу. Що ви з цим збираєтесь робити?» «Нічого. Я вже сидів у машині. У мене дійсно немає і не може бути доказів. Навмисно ви це зробили, чи лише використали у своїх цілях, як вигідно вам обставину, яка вже склалась без вашої участі?» «Цього я не знатиму ніколи. А дарувати свої версії офіційному слідству у надії на правосуддя? Світлано, кому як не мені знати, яке у нас правосуддя? Тож справи свої далі вирішуйте удвох. Єдине, що мені залишилось, словом, завтра по обіді я буду у вас на мрії. Домовляйтесь про прямий ефір. Якщо раптом ви приїдете туди разом із Чумаком, то готуйте одразу гідну версію його зникнення та появи. Я її підтримаю. І навіть готовий бути офіційно тим, хто його знайшов».
Хоча, власне, так воно і є. А якщо без нього, то версій не буде ніяких. Я просто маю привселюдно здати справи, щоб ніхто із зацікавлених не визнав за мною боргів і не стягнув за це потім. Я заклацнув дверцята і повернув ключ у замку запалювання. Пробуксовуючи по мокрій ріденькій травичці, машина рушила у напрямку побитої, але кам'яної дороги. Ось і все. Світлана залишилась на хуторі без транспорту, і мене не дуже хвилювало, як вона повернеться в місто. Принаймні, вести її назад у мене бажання не було. Хоча чому ж без транспорту? Ох, лівіз, закиданий соломою, стояв прекрасний, новенький, нехай і пошарпаний непомірною їздою бездоріжжям Honda Pilot. Нехай собі з'ясовують. Мені вони більше не потрібні. І це була щира правда. Ні чумак, ні його зі Світланою таємниці мене більше не цікавили. Навіщо воно мені? Аби встановити голу істину і втрутитись у їхнє, і не тільки їхнє життя, а який сенс? Щоб комусь щось довести? Щепак, довести усім, що я це зміг. Я, а не хтось інший. Отак буває. Ще недавно я мріяв про це день і ніч. Марив. Але життя змінюється, як ота поверхня річки. І тепер вирують інші думки та бажання. І головним усвідомленням зараз було те, що я довів це насамперед собі. Зміг. Зумів, попри все. Отже, не є відпрацьованим матеріалом суспільства, а чогось таки вартий. Ось що іноді є найголовнішим. Є лише одна людина, якій я все-таки мав похвалити своїм успіхом. Тим паче, що... Вона взяла слухавку одразу. «Слава Богу, ти зателефонував. Віриш, не знала, як це зробити самі. Переживала, але не могла. Усе так завернуло, що... Думала, не почую тебе більше ніколи. Чому ж, довелося здивуватись мені, я брав на себе конкретні обов'язки, отримував платню, давав обіцянки. Як можна зникнути і не відзвітувати? Та й зрештою, я ж не чумак. Знаю, ти злий на всіх і все. Ти ж не всі. Нічого, однаково. Вилий цю злість на мене, я заслужила. Олено, я справді не злий. З чого ти взяла? Навпаки, щасливий. Усе закінчено, можна відпочивати. Нехай це виглядає як зрада щодо тебе, але я поставила свій підпис під розірванням угоди. Знаю, ти не пробачиш, зате залишишся живий. З двох зол потрібно обирати менше. До чого тут угода, не зрозумію. І він, і надзвичайно важко виявилось сказати це слово. «Живий?» «Живий», – запевнив я, – «і навіть здоровий, і навіть вільний. 10 хвилин тому разом ловили рибу. Тож справу чумака тепер уже дійсно закінчено. Я можу показати тобі книгу з дарчим надписом, який він зробив на моє прохання, або вказати його координати». «Не потрібно», – швидко промовила Олена. «Нічого не потрібно, я тобі вірю». А решта вже не має значення. Я знаю, що він живий, і цього досить. Камінь з душі. Більше нічого мені не треба. До того ж, можливо, невдовзі він повернеться сам, додав я. Його справа, байдуже промовила Олена, як схоче. А ти, скажи, ти повернешся? Навряд чи, знизав плечима я. Швидше сам до себе, адже жінка, яка цього хотіла, була далеко. Чому? Мені місце на Бермудах. На щастя, я знаю, де це, подумавши, сказала вона. Олено, зітхнув я, усі ми люди. Усі прагнемо щастя. Це нормально. До того ж, ти рішуча та вольова жінка. І якщо усвідомлюєш, що права, також йтимеш до кінця. Я це розумію. Але якось ти вже зробила помилку, пов'язавши своє життя з чоловіком, місце якому, образно кажучи, на Бермудах. Я практично такий самий. Олена, той, хто мало не втопився, не зумівши перейти річку по кризі, наступного разу має шукати міст. Це ж елементарно. А ти хочеш, чи є сенс у такій спробі? Є,
без вагань відповіла вона. Тоді я зробила помилку розумом, а зараз дослухаюсь до свого серця. Воно рідко помиляється. Отак іноді повертає слідство. Я виїхав на Кам'янку, і машину затрусило, завібрувала розхитана пластмаса внутрішніх обшивок. О, напевно, мав рацію Антонюк, час купити щось пристойніше, більш гідне, як для директора приватного детективного агентства. Звісно, на таке, як у Чумака, не вистачить, але щось пошукати можна. Телефон знову просився до рук, і на екрані висвітився невідомий мені номер. Цікаво, хто це міг бути? Але насамперед я зробив те, що збирався. Набрав Сергія. Радий чути, Петровичу. Я вже думав сам зателефонувати. Сиджу тут у повній невідомості. Пса вашого виховую. Дістав мене по повній програмі, але ж ви казали чекати і не рипатись. Немає більше невідомості. Випарувалась, радісно повідомив я. Справу Чумака розкрито. І завтра по обіді чекаю тебе на телеканалі «Мрія», прямий ефір. Та й хлопців збери, нехай візьмуть участь. Ні хрена собі, у нього мало не відібрало мову. Коли? І мені навіть ні півслова. Що, знайшли? Живого? Чи ні? Ну, не мовчіть. На все свій час, філософськи зауважив я. Скажи мені краще ось що. Ти офіційно у мене оформлений тимчасово. Фактично роботу виконуєш та й зарплатню отримуєш. Чи є бажання усерйоз взятись за справу? Гадаю, на Чумакових пригодах світ клином не зійшовся. Звісно, ви ще питаєте. Я хотів би, у нас з вами вийшло б. Тоді тим більше приходь, рекламуватимемо завтра нашу справу. Телефон ліг на пасажирське сидіння, але я згадав про невідомий номер і знову приставив трубку до вуха. Алло, Анатолій Рибак, дякую, що набрали. Агентство «Слідопит», так? Веретюк Олександр, турфірма «Навколо світу», радий чути. Сподіваюсь бути вашим клієнтом. Як ми можемо зустрітись? «А що сталося?» – оговтуючись від несподіванки, запитав я. «І як ви мене знайшли?» «Добрі люди порадили. Треба мого малого пошукати. І він, чортяка, жарти зі мною задумав жартувати. Втік. Разом з двома такими ж бовдурами. Анихіним та Ожередом. Тато – директор залізниці нашої, чули, напевно. Хлопчики-мажори, мать їх розпротуди. А тут зима на носі. Позамерзають кібісовій матері». «Заждіть, нічого не розумію», – перебив я. «Ви хочете сказати, що вони самі втекли? А версію викрадення відкидаєте? Ви наче людина відома та й не бідна». «Та яке віса викрадення! Ой, пробачте, вони усі такі прикрі! Тінейджери, мать їх!» «Особливо мій. Втекли і сидітимуть десь, доки терпець не урветься, або наш, або їхній. Вони ж себе офігенними туристами вважають і незалежними від предків». «А коли пропали?» – спробував уточнити я. «Та вже четвертий тиждень». «Ви що, усі показились?» – не витримав я. «І ви спокійно сидите і чекаєте, і у розшук не давали?» «Чому ж не давав?» «Давав», – здивувався Веретюк. «Та вони навмисне, щоб насолити предкам, розумієте? І човен Ожереда забрали. У нього ж надувний з мотором Ямаха. Звір. Кудись водою чкурнули. Вони й раніше на байдарках ходили, але ж зима. Моя вже тиждень мені кишки мотає». «Водою, кажете, сліди на воді – це наш профіль», – пробурмотів я сам до себе. «Що?» – не зрозумів він. «Справді? Ой, а скажіть, ну, чисто заради інтересу. Письменника того, це що, ви знайшли?» «А що, хіба його знайшли?» – у свою чергу не зрозумів я. «А то ні?» – здивувався мій майбутній клієнт. «Казали, ніби сьогодні у новинах. Хтось начебто чув, скелет тільки залишився, без голови, здається». «Не пам'ятаю точно. І генетична експертиза вже ніби довела. І машину по частинах». «Ви знаєте, що, пане Веретюк, перебив я? Не слухайте чуток. Краще дивіться телевізор. Канал «Мрія ТБ». Завтра увечері. Там усе скажуть. Давайте вашу адресу». Я взяв ручку, але записати так виходило не мав на чим. Тому, недовго думаючи, розгорнув книжку «Живого», тепер уже... У цьому не сумнівався класика і зібрався черкнути десь на сторінці. Та розкрилась лише політурка, і я побачив його напис, який досі не спромігся прочитати. Недарма довелось Чумакові добре думати, аби написати його. Анатолію з повагою. Андріан Чумак. Нижче стояла приписка. І все-таки. 3 грудня 2007 року. Довелося лише похитати